Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій, які стались на цей час. За адресою проспект Богоявленський, 342, стартував новий сервіс державної реєстрації актів цивільного стану європейського рівня у форматі Open Space. Open Space – сервіс по наданню послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Такі офіси працюють вже у 5 містах України – у Києві, Одесі, Львові, Кропивницькому, Сумах. Миколаїв – 6 місто, де стартує новий сервіс від Міністерства юстиції України. Начальник головного територіального управління юстиції у місті Києві говорить, що сервіс Open Space зробить оформлення актів цивільного стану зручнішим та допоможе уникнути корупції при оформленні документів. Це відкритий простір. Тобто людина може прийти, взяти в електронній черзі талон на обслуговування, одразу піти до оператора. Якщо всі документи наявні, то на місці оформити той документ, який потрібен. У цьому офісі громадяни можуть швидко і без черг отримати 14 послуг, які надають відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Подати заяву на державну реєстрацію народження, шлюбу, розірвання шлюбу, зміну імені, отримати свідоцтво про народження, шлюб чи його розірвання, свідоцтво про зміну імені, повторні свідоцтва та витяги з державного реєстру актів цивільного стану. Звернутися до цього сервісу може кожен громадянин України незалежно від місця проживання. Начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк говорить, що часовий проміжок оформлення документів може коливатися від 5 до 20 хвилин. Все залежить від саме виду послуги, який необхідний людині. Також це залежить від того, де людина мешкає. Якщо людина з іншої області, може бути трошки більше часу, тому що робиться відповідні запити до відділу відразу за місцем реєстрації або за місцем знаходження актового запису. Сплатити державне мито можна двома способами – через термінал або у будь-якому банку. Головний спеціаліст відділу реєстрації актів цивільного стану Корабельного району Олена Ланцова показала, як проходити реєстрацію в сервісі. Далі ви вибираєте розділ, який вас інтересує. Черга, чек номер 12. Так, будь ласка, зараз з'явиться. І чекаємо, поки оператор зробить визов з вашого питання. Все. Чекаємо. На території сервісу Open Space є дитячий куточок, де батьки можуть залишити своїх дітей, поки займаються оформленням документів. Це дуже приємно для того, щоб мами могли прийти з дітьми, яким є чим зайнятися, а не сидіти на мамі і смикати маму з усіх сторін. Міністерством юстиції розробляються і онлайн-сервіси. Ними можна скористатися зі свого персонального комп'ютера. Електронні черги онлайн вже працюють, говорить начальник головного територіального управління юстиції у місті Києві Станіслав Куценко. Зокрема, є портал в сфері звернень громадян по реєстрації актів цивільного стану і є портал онлайн-будинок юстиції. Там можна, зокрема, наприклад, зареєструватися онлайн на повторну видачу документів в сфері реєстрації актів цивільного стану і прийти у визначений час за готовим документом. Жителька Корабельного району Вікторія Шалухіна про відкриття сервісу Open Space дізналася із соціальних мереж. Сьогодні прийшла оформлювати свідоцтво про народження. Говорить, із документів знадобилися тільки паспорт, ідентифікаційний код та розрахункова карта. Це вже є європейський рівень обслуговування, оскільки ми самі на собі на перший рік знаємо, що такі черги та як це може бути довго. А тут за лічені хвилини ми отримали все. Я дуже задоволена цим сервісом. Жителька Корабельного району Надія Капканенко отримувала свідоцтво про розірвання шлюбу. Говорить, що реєстрацію проходити їй було неважко. Зайшла, підійшла до консультанта, вона мене підвела до термінала, показала, що потрібно зробити, дала квиточок, я тоді йшла потім до спеціаліста. Все, спеціаліст сказала, що мені потрібен паспорт, і все, других документів не треба було. Даний сервіс націлений на те, щоб максимально наблизитись до людей, щоб громадянам було приємно приходити до органів юстиції, говорять працівники територіального управління юстиції. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Фотозона, вікторини, рухливі ігри та майстер-класи. У дитячому містечку Казка влаштували благодійний захід для дітей та їх батьків – фестиваль «Маскот Хендс». Організатори – учасники англомовного табору «Маскот» збирали кошти, аби допомогти людям з інвалідністю. Англомовний табір «Маскот» зібрав підлітків з 21 області України. Тиждень проводили заняття на базі Чорноморського університету імені Петра Могили. Обговорювали соціальні проблеми, з якими зустрічаються підлітки. Булінг, дискримінація, вживання наркотиків, алкоголю тощо. В останній день навчань учасники мали самостійно обрати та реалізувати соціальний проєкт. Вони самі обирають проєкт, я просто хочу сказати, вони самі його готують, ми лише допомагаємо їм. І цього року вони самі обрали проєкт, який буде направлений на допомогу дітям та людям з обмеженими можливостями. І тут ми будемо це робити для діток та їхніх мам та тат, які приходять сюди в парк Казка. Захід відбувався за підтримки американських партнерів із Корпусу миру. Yes, so the whole premise of Mascot Summer Camp. Сам цей проект, він проходить багато років у Миколаєві, і основна його задача саме навчити дітей тому, як робити соціальні проекти. Ми їм даємо можливості для цього, і саме цей проект направлений на дітей і дорослих з обмеженими можливостями. І зібрані кошти будуть направлені саме в локальний центр фонду соціального захисту інвалідів. У касті розмістили декілька станцій, де усі бажаючі мали можливість пограти у рухливі ігри, сплести собі браслет, зробити зачіску чи помалювати крейдою. Нікітова робота, чому тебе зміняв? 12-річний Леонід Маховський прийшов на захід з другом. На творчій локації їм запропонували помалювати крейдою. Леонід займається вітрильним спортом, тому й на асфальті зобразив яхту. Мені подобається малювати, тому що я малюю, малюю постійно яхточка. Я зобразив яхту, на якій ходять діти, та їм теж подобається ходити на яхті. А 9-річна Анастасія Скорок спробувала свої сили на спортивній станції. Я кидала кульки в свинок із мультику Angry Birds. Далі я кидала м'ячик у бутилку, щоб попасти. Зразу в мене не виходило, але потім все вийшло. Мені сподобалося, тому що було дуже цікаво і весело. Окрему локацію «Звичайний день звичайних людей» організатори присвятили людям з обмеженими можливостями. Ми даємо можливість дітям спробувати себе в ситуаціях, які люди з обмеженими можливостями зустрічаються кожен день. Наприклад, у нас є на одній нозі прострибати коло з перешкодами, тоді з заплющеними очима пізнати предмет, вгадати, що це. Заплющеними очима свою неробочою рукою намалювати сонечко, квіточку і так далі. І без слів пояснити слово. Усі зібрані на заході кошти передадуть до Миколаївського обласного відділу фонду соціального захисту інвалідів.
Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00. Я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.